В Кропивницькому незабаром з'явиться ще один перинатальний центр. Працюватиме він на базі пологового будинку номер 1, в якому нині тривають ремонтні роботи. Нині в закладі готують документацію на отримання спеціальної ліцензії. Ремонт старого корпусу пологового будинку вже майже завершений і тривають роботи з будівництва нового паркану і благоустрою території. Тут буде висаджено 37 нових дерев, облаштують клумби і вкладуть тротуарну плитку. Всього на реконструкцію старого корпусу пологового будинку витратили близько 9 мільйонів гривень. Ще за 4,5 мільйони закупили сучасне обладнання, що дозволяє виходжувати недоношених діток. Новостворений перинатальний центр другого рівня, окрім Породільськ-Кропивницького, буде обслуговувати жінок з 11 районів області. Повністю завершити роботу планують вже до кінця року. Ми вже так приймаємо жінок із 32 тижнів вагітності. Раніше ми приймали з 34, ми не мали права приймати з 32. Зараз ми приймаємо таких діток і навіть ми виходжуємо таких діток, якщо ми не переводимо їх в дитячу обласну лікарню, як це раніше було, тому що в нас є відділення другого етапу виходжування. Ми ведемо в дію саме роботу пологового будинку як перинатального центру другого рівня. Тому, ви бачите, роботи виконуються дуже активними такими швидкими темпами. В той же час якість даних робіт, графіки, терміни виконання перебувають під жорстким контролем міської влади.